У цьому відео розповім, як нова пошта передає інформацію в податкову, податкова знаходить незареєстрованих підприємців та донараховує їм податки. Розберу реальну практику, тому обов'язково додивіться відео до кінця і ближче до кінця відео розповім свою позицію по цьому питанні. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїм каналом. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Станом на зараз, з початку нового 2021 року, отримую досить багато звернень і скарг від клієнтів про те, що їх блокує нова пошта. Не дає зняти гроші, не хоче з ними працювати і проводить по них фінансовий моніторинг. У цьому відео я вирішив висвітлити цю проблему, розповісти нюанси фінансового моніторингу та висвітлити реальну практику судів про донарахування податків на незареєстрованих підприємців, які пересилають товар через нову пошту і як їм донарахували податки. Посилання на рішення суду, де на підставі інформації від нової пошти донарахували досить значні податки, залишу в описі під цим відео, щоб ви змогли попрацювати з першим джерелом. А зараз вам розповім основні тези, які потрібно знати. Податкова отримала інформацію від нової пошти про те, що конкретна особа, яка не зареєстрована підприємцем, переслала товар за останні 4 роки на суму понад 4 мільйони гривень. Тобто оборот понад 1 мільйон 300 тисяч гривень в рік у такої особи проходив. І нова пошта передала про таку особу інформацію до податкової. Податкова вже згідно своїх інформаційних систем встановила, що в реєстрі особа не числиться як підприємець, що така особа не подає податкові декларації, а отже, відповідно, не декларує отримані доходи. На підставі тої інформації, що в реєстрі податкова не бачить цих доходів, а також на підставі тої інформації, що є джерело достовірне, яке повідомляє, що все ж таки в цієї особи є доходи, податкова прийняла рішення провести документальну невиїзну перевірку фізичної особи. В ході цієї перевірки встановили, що особа не має жодних документів на товари, які вона пересилає, але є документи нової пошти про те, що відповідні товари пересилались і особа отримала за це грошові кошти. Якраз на ці грошові кошти, що були повним оборотом особи, податкова хоче донарахувати 18% податок на дохід, 1,5% військовий збір, 22% єдиний внесок та навіть ПДВ. Особа, про яку передала інформацію нова пошта, намагалася пояснити, що ці 4 мільйони – це є її загальний оборот, але вона не заробила всі 4 мільйони, оскільки в неї були витрати на закупку товару. Проте суд не врахував цих аргументів, мотивуючи двома підставами. По-перше, особа не зареєстрована як підприємець, який може включати у свої обороти витрати. Крім того, особа не мала первинних документів, які би підтверджували її витрати. Також звертаю увагу на те, що суд зазначив, що особа не пересилала вторсировину, не пересилала вживані товари. Згідно інформації нової пошти чітко можна ідентифікувати, що пересилались автозапчастини. Відповідно, можна вважати, що був отриманий дохід. А на отриманий дохід потрібно платити податки. Таку позицію зайняв суд. Особа, якій донарахували податки, ви можете собі представити, з 4 мільйонів гривень оці всі податки, які я назвав, досить великі, вони біля 2 мільйонів були. Власне, намагалися оскаржити також рішення першої інстанції суду в апеляції. Але апеляція теж відмовила особі на оскарження цього рішення і теж підтримала те, що особа має заплатити податок. У квітні 2020 року вступив новий закон про фінансовий моніторинг. Ще тоді я попереджав, що треба правильно намагатися налаштувати свої фінансові потоки для того, щоб сплатити з них хоч якісь податки і хоч частково могти їх декларувати. Тому що в майбутньому держава планує максимально широко проводити фінансовий моніторинг та слідкувати за всіма грошовими потоками фізичних осіб. До речі, посилання на це відео, щоб ви змогли його собі пригадати, залишу в підкасті до цього відео. Станом на зараз цей закон насправді не діє в повній мірі і в більшості насправді до людей не застосовується фінансовий моніторинг, але поступово видно, як правила фінансового моніторингу на основі цього закону ужесточають і моніторяться все більше і більше грошових потоків осіб, які або зареєстровані підприємці і не мають документів, або не зареєстровані підприємці, які взагалі не декларують і не платять податки. Очевидно, що на перспективу найближчих навіть декількох років, року-два, потрібно правильно побудувати свою структуру декларування доходів,
сплату податків і хоча б мінімально, але намагатися щось декларувати та щось платити. Ця тенденція, вона є дуже прогнозованою і такою, що проглядається очевидно. Якщо цього не буде, то вам буде дуже складно користуватися послугами банків, послугами тої ж Нової пошти або інших фінансових організацій, оскільки буде вас блокувати фінансовий моніторинг цих організацій. Більше того, станом на зараз фінансові установи між собою поки що, принаймні, не обмінюються інформацією про фінансовий моніторинг. Але вже є проекти, яким має бути передбачено, що всі фінансові організації будуть обмінюватися між собою фінансовою історією клієнтів, а отже будуть знати інформацію про недобросовісних клієнтів. І буде досить складно, наприклад, бути заблокованим в одному банку, прийти в інший банк і почати там нормально працювати, тому що в того нового банку, в який ви прийшли, вже буде інформація про те, що ви заблоковані в іншому банку. Про ці тенденції я попереджав спочатку 2020 року, і як бачимо, тенденція більше посилюється до того, що все проводять через фінансовий моніторинг. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і актуальним. Я вас зміг попередити про нюанси, які можуть у вас статися, і ви зможете себе від цього застрахувати. Якщо вам потрібні платні послуги адвоката або консультації, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Побачимось в наступних відео. We'll be right back.